працювати? Ні. Просто гаїтись? Так. Ні, ми прийшли підтримати цей рух. З Києва? З Києва. Що буде, якщо завтра не підпишуть асоціацію? Будемо ми далі дуже засмутимось. Ні, ми будемо достатньо. Ви ні. Ніяк не. Ми будемо збиратися далі. І що це дасть? Щось дасть. Ми молодь, і ми маємо рухати це все. Адже від молоді залежить життя цієї країни і майбутнє. Тобто в будь-якому випадку кінцевої мети буде досягнути? Так, в будь-якому випадку. Потрібно включати всі варіанти, але ми за те, щоб Україна війшла до Євросоюзу. З Києва взагалі. З Києва? З Києва, так. Будете довго тут? Цілу ніч. Будете ночувати? Так. Замерзнути не боїтесь? Ні, є чайок, є багаття. А що буде, якщо асоціація не підпише там? Будемо стояти далі. Будемо вимагати імпічменту президента. З Львова. Будете ночувати? Звісно. Що буде, якщо завтра Україна не підпише асоціацію? Їдемо під Кабмін вимагати відставки уряду і парламенту, і президента заодно. Навіщо нам такі? Хто не опустить руки, не піде додому? Прошу? Хто не опустить руки, не піде додому? Ні, як можна на півшляху повернути назад? А скільки вже тут часу? На жаль, тільки другий день. Чому на жаль? Бо раніше не зміг приїхати. Коли я стою з перших днів і буду стояти до останніх. А коли? Можливо таке, що завтра останні? Вірите в те, що Янукович підпише асоціацію? Дякую. Друзі. Ну так, щоб повністю зневірився, я ще не зневірився. Я думаю, що народ таки зробив свою справу, зробив вагонний внесок, все для того зробив, щоб він не відмовився від своїх, щоб він просто взяв і підписав і підтримав народ. Ви вірите, що завтра буде підписано? Ви підтримуєте таке рішення? Надія в мене трошки є. А якщо не підпише, що буде? То ми залишимося тут. Це країна, не політики, це наша. Дякую. Студентів відпустили чи самі поїхали? Львівська політехніка підтримує своїх студентів, які збираються на Євромайданах та відстоюють свої права. Тобто відпустили з пари, яких претензій, погроз не було? Ні. Скільки приїхало? Точна кількість невідомо. Нас було приблизно два автобуси. Скажіть, будь ласка, була інформація, що студенти з Львова не можуть приїхати. Вони вже приїхали? Так, вчора ввечері повинно було приїхати 10 автобусів, відправилися зі Львова лише два. Усі, хто зміг, приїхали на поїзді. Але всі вже тут? Так. Скажіть, будь ласка, звідки дрова берете? Звісно. А хто привозить? Гусік, хороші люди. Ви ваше не знаєте? Я не знаю, я просто розумію сидіти. Ви чуєте тут? Так. А самі звідки? Львова. Боже, звідки вам? Скільки нам?